Зараз в соціальних мережах відбувається просто якась пандемія непідтвердженої інформації про те, що Бахмут впаде. З'являються якісь відео, де начебто українські військові відступають з міста. Це все елементи російської пропаганди, які мають на меті принизити нас. З усією відповідальністю, як людина, яка причетна до оборони українського незламного міста, можу сказати, ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне політична воля, якої нам так сильно не вистачало у 2014 році. Тут без перебільшення складно і тяжко кожної хвилини, але ми не здаємося. Ми будемо тримати наше місто. Немає ніяких причин для того, щоб сили оборони відступили і здали українську фортецю. Тому, шановні наші українці, без паніки, не вірте російським фейкам. Перемога буде за нами, але треба трішечки потерпіти. Слава Україні!